Надіюсь, нас на трасі не здує. Лезерман. Ми тут їхали. Вітер в харю, до речі. Ну чому? Маємо стислі терміни. Це максимально затяжний підйом. Нарешті! Перфекто! Перфекто! Люди, добрий день! Ми знаходимося неподалік Верховини. Сьогодні в нас невеличкий кільцевий маршрут, буквально 35 кілометрів. Але має бути дуже гарно, тому що ми знаходимося в Карпатах. В Карпатах не буває некрасивих краєвидів, некрасивих маршрутів. Того має бути дуже гарно, але дуже вітряно. Надіюсь, ви нас чуєте. І що, надіюсь, нас на трасі не здує. Купила мені Галя Лезерман з Аліекспрес. Зараз будемо тестувати. Скільки? 115, зараз подивимося. Прекрасно. Я просто одного разу подивився на ціни Лезермана. Ну, як пласкогубчики. От, обрізати щось там, відкусити. Прекрасна тема. 115 гривень, я вважаю, що це... За таку штучку, бо. Трапила зі мною щойно, буквально хвилину тому, така цікава ситуація. Їду я собі по дорозі, її видно. Чувак стоїть припаркований на узбіччі і просто переді мною виїжджає. Ну, тобто метрів 5. Я якраз набирав швидкість, тому мені... Я такий, типу, блін, вони взагалі велосипедистів за людей не вважають, чи що? Не знаю, якось такі інколи люди трапляються в цьому світі, неадекватні. Мабуть, тому в нас і коїться таке в світі, що коїться, тому що неадекватів багато. За ідею маршрутів в нашій компанії більше відповідаю я. Але за GPS і за шляхи відповідає Богдан, тому що я топографічний кретин. Ну і ми такі подумали, куди поїхати, нарешті надумали на Верховину. Я питала Боді, а Бодя такий, шикарно, бо Бодя такий, куди би йому взагалі пофіг, йому головне їхати, йому все шикарно, всі маршрути прекрасні. І ми такі їдемо з Верховини, їдемо, і тут Бодя такий каже, чуєш, Галя, ми тут їхали. А я кажу, то як їхали, я така не пам'ятаю, бо я дуже маю погану пам'ять на місця, і там, де я їжджу вже, не знаю, 10-й раз, я завжди як вперше. Вперше. А Водя дуже все добре пам'ятає. Так що зараз ми хочемо до кінця пересвідчитися, що ми часом їдемо по тому самому маршруту, де ми вже каталися, де ми вже знімали відос, який можете подивитися ось тут зверху, до речі. Так. Якщо це той самий маршрут, то ми зараз будемо на ходу думати, куди їхати в інше місце. Ой, щось я все ж таки відчуваю, що це той самий маршрут. Це просто таких співпадінь не буває. Тому що кілометраж і набір висоти дуже схожі на те, що тоді було.
Ми вирішили, що ми зараз доїдемо до повороту одного певного. І моя пам'ять нам скаже, чи ми їхали цей маршрут, чи ні. Я впевнений на всі 100%, що їхали, чесно кажучи. Ось. Я вже нам по місцевості бачу, що це те саме. Ні, ну я, чесно кажучи, ще вдома розумів, що це щось не те, але я думав, що можливо ми якось все ж таки по-іншому поїдемо. Ну, типу, я думав, що початок маршруту буде схожий, а решта ні, типу, ми якось це все об'їдемо більш по дорозі. Але насправді я так відчуваю, що це тупо той самий маршрут, який ми вже катали. Ну нічого, зараз побачимо. Знаєш, що це за поворот? Ось цей. Ось цей туди поворот. Це той минулий наш маршрут. Так. От там, по-моєму, або десь тут ми стояли. Це той магазинчик. Я тебе тут фоткала. Мабуть, там. Отут я стояв. Та, це фотка, це звідси. Зараз ми стоїмо на тому повороті, де ми минулого разу повертали і їхали. Той маршрут, який ви вже бачили, надіюсь, ви його бачили. Якщо не бачили, то подивіться, бо там було гарно. Зараз в нас є два варіанти. Перший варіант 70, а то й цілих 80, можливо, навіть 90 кілометрів. Кільцевий маршрут, але по дорозі. Або, можливо, його вкоротити наполовині і поїхати через срачки. Будемо вирішувати вже, коли поїдемо. Тому що ми рушаємо, тому що час тече невпинно. А нам ще потрібно до Львова сьогодні повернутися. Тому ми погнали, десь там здивимось. Будьте з нами, бо я думаю, що сьогодні буде цікаво. Будемо вмирати, я думаю. Вітер в харю, до речі, дуже важко їхати місцями. От, тому що, ми погнали. Ну що, суть нашого сьогоднішнього тріпу полягає в тому, що нам треба їхати доволі швидко. Бо ми взагалі не розрахували маршрут, не розрахували час, тому нам треба прям тулити. І це, ну така собі затія, чесно кажучи. Тому що ми приїдемо вночі, втомлені, але, ну будемо бачити по ситуації. Якщо прям буде важко, то просто повернемось назад. Я мав надію, що хоча б дорога нас не підведе. Точніше покриття, подивіться на це. Ну чому? Я надіюсь, що це буде недовго, тому що це, блін, ну це капець, чесне слово. Що це? Я не хочу потім назад вертатися, я хочу зробити круговий маршрут. Ну блін! Thank you.
погода сьогодні все проти нас. Нормальної дороги нема, часу нема, маршрут наплутали, гравійка. Ну, на гравійці сильно ти не розженешся. Були б ми ще на конах, було б півбіди. А на цих велосипедах, ну, важкувато. Ще 20 кілометрів нам, я так розумію, по такій дорозі, плюс-мінус. Звісно, я б хотів, щоб було менше, але походу 25. Ой, 20. Не знаю. Будемо думати, доїдемо туди і будемо там думати, що робити далі. Сьогодні такий цікавий маршрут, дуже цікавий. Є маленька надія, що це малесенький обліг. Є дуже маленька надія, що це малесенький обліг. Я там бачу нашу дорогу. Будемо молитися і надіятися, що там є дорога, і ми можемо собі нормально, спокійно поїхати, тут більш-менш дорога, не по гравійці. По гравійці наша швидкість впливає, я не знаю, чому. Мінус 10 кілометрів на годину. 100%, бо по траси ми добре печемо, добре печемо. А вітер капець. Я вірно думав, тому що нас чекає дорога. Це тішить, але чи це надовго, то вже питання таке. Ну нічого, чого нічого страшного. Це красоти, капець. Here I am in this old town still dreaming of the open road. I've been here for far too long, there's so much more than this I know. It's been years since I've been gone, I miss the way. У нас сьогодні буде більше їздовий випуск зі зйомкою находу через те, що ми дуже маємо стислі терміни. Я надіюсь, мене чути. У мене зі зйомкою на ходу не дуже добре. Але я буду старатися. І стараюся. Поки ми випереджаємо графік, всього лише півтретій, нам залишилось 13 кілометрів. Це непогано, це дуже непогано. Summer sun over open plains with the windows down. We'll drive along and our hearts will grow as our troubles fade away. I'm dreaming of the road again. Капець тут красоти, ви просто гляньте на це. Це капець. Я себе відчуваю, наче я не в Україні, а не сподорожую по світу, не знаю. Я дуже кайфую. Ми поки що випереджаємо орієнтовний час прибуття, який нам спрогнозували карти. Це нас дуже тішить. Не знаю, чи то у нас ще потім впереді, чи то чекає якийсь капець, чи то ми такі круті і швидкі. Thank you.
Перфекто, перфекто. Ось ми і доїхали до нашої такої першої пропускної точки. Тут ми вирішуємо, чи їхати в об'їзд до Косово, чи їхати трошки скороченішим шляхом через село. Але ми не впевнені, чи є там дорога, це перше, і друге, там може бути така гравійка нормальна. Ну, ми би скоротили кілометрів 20, але я щось не знаю, чи воно вартує. Бо зараз плюс-мінус траса норм. Мало грузички, це не де є там Тетяна Палатина, загалом ми їдемо доволі швидко. Того... Короче, Богдан пішов, але так все місцево, чи є там дорога. Так що чекай на нього і будемо чути наш вердикт. Нам шановний пан. Шановний пан, дякуємо. І вам того ж, дякуємо. Дякуємо. Нам шановний пан підказав, що у нас є два варіанти взагалі. Перший варіант скоротити плюс-мінус 12 кілометрів. Другий варіант їхати на Косів. І... Кажіть. Сюди напряму, але будете ноги виробити. А тут 12 кілометрів, 12 тут напряму і краще виїдете. То саме по часу, так? Все, ми поняли. Краще по трасі, так. Хай вам щастить. Дякуємо вам. Ну, ви все поняли, так? От, тому ми поїдемо по трасі. Нам по трасі дуже класно їдеться, насправді. Я особисто з великої зірки майже не скидаю, тому все топчик. І ми, я думаю, що тих 12 кілометрів ми подолаємо дуже швидко. Зараз мінімальна в нас перерва. Кофі-брейк без кофі. От, будьте з нами, має бути гарно. Я босяк, тому я питаю на нові. Ми гарно перекосили яблучко і снека поїли, п'ємо водичечку і тулимо до Косова. Прям таки тулимо, а вже там трішечки зробимо привал і тулимо назад до Верховини. Ми заїхали в Косів, зараз поїмо, ось наші припарковані велосипеди. І будемо тулити до Верховини, бо їхати ще нам кілометрів 40 чи 50, навіть не знаю. Тут таке, нормально. Що, як тобі Косів? Мені дуже подобається. Hold me and I hold on
гарно повечеряли, але їхати ми будемо по ходу важко. Вітер в харю і весь час підйом. Ну таке, знаєте, важкувато. Ну нічого, інших варіантів у нас нема. Кілометрів ми проїхали всього лише. Навіть не так важко через підйоми і через те, що ми їдемо вверх весь час. А важко через вітер в харю. І це, блін, злий. Це дуже злий. Нічого не поробиш, треба їхати. Ще 29 кілометрів. Хатка закинута. Хтось колись тут жив. Це максимально затяжний підйом. Ми зараз його долаємо. Це підйом, який триває дуже довго. Бували малесенькі спуски, але це таке дитячий спуск. І все вгору, весь час вгору. Фу, важко, дуже важко. І далі вгору. Ах, капець. Буковець, село на перевалі. Нарешті буде спуск. Сім хвилин спуску, блін, ми просто отут сьогодні ми були, ми тупо зробили круг 80 з чимось кілометрів. Вау, ми вибрались, ми мучились, ми дуже реально мучились, я вже місцями ненавидів це все, чесно кажучи. І тут цей спуск, тільки, вау, в мене просто, я не маю слів, ми просто їхали, в мене GoPro знімало 7 хвилин спуску. Я чекаю зараз Галю. Надіюсь, все гаразд, бо вона без ліхтарика. Мені ж вуха заклала. А о, їде. Сім хвилин його пропитало спуск. Ось тут ми сьогодні тупили, не знали, куди ми доїдемо. Шарик, це топчик.